Кохались так, що падали картини, і янголи, що тут жили одвік, не полишали сутінків квартири. Диявол перейшов би на наш бік, якби тоді поглянув нам у душі, коли на відстані кордонів і постів. Кохали так, що неможливо дужче, кохали без дзвінків і без листів. Тому що зустріч буде землетрусом, тому що бракуватиме часу згадати про подолані спокуси, про янголів присутність мовчазну, про переїзд з квартири на квартиру, кохання без уміння та прикрас. Залишилось розвісити картини, щоб падали на когось після нас. Олександр Огнівець, Павло Вишибаба, дякуємо вам. А можна нам світло? Дякую дуже.